В одному з мікрорайонів міста учасники на велосипедах і мопедах з українськими прапорами проїхали патріотичним колом від гімназії номер 23 до будинку культури. Учасник пробігу Михайло долучився до заходу, щоб підтримати українських військових. Коли якісь такі проходять, як сказати, заходи, то ми стараємося бути завжди та підтримувати. Дуже сподобалось. Я надіюсь, що ще буде можливість збиратися так. Та я надіюсь, що школа відкриється і все буде добре. Директорка Великокоренського будинку культури Наталя Касінчук розповіла, патріотичні заходи для молоді проводять часто. Перш за все, мета нашого заходу була підтримати наших воїнів, які зараз боронять кордони нашої України, виборюють волю і незалежність України. Захід організований спільно з Миколаївською гімназією номер 23. Директорка навчального закладу Аліна Піляй розповіла, відстань пробігу від гімназії до будинку культури становить близько 500 метрів. До цього заходу ми готувалися неділю. Діти з задоволенням на цей захід прийшли, щоб підтримати наших воїнів. В першу чергу, я так думаю, що і єдність для дітей, і для нас це дуже багато значить на сьогоднішній день. Окрім пробігу, дітей залучають і до інших активностей, каже директорка Аліна Піляй. Ми працювали дистанційно, але весь час ми допомагали нашим військовим. У нас ведеться гуманітарна робота, волонтерська робота, і діти, і батьки, і педагогічний колектив допомагали. Загалом, за підрахунками організаторів заходу, до пробігу долучилися близько 50 учасників – учнів Миколаївської гімназії. Надалі планують проводити подібні збори молоді, розповіла директорка Миколаївської гімназії номер 23 Аліна Піляй. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.